У Свалявській міській лікарні відкрили сучасний спортзал для реабілітації людей після травм, поранень, операцій та інсультів. Так як зараз в Україні є великий запит і велика потреба в реабілітаційній допомозі, Свалявська лікарня намагається якомога швидше вдосконалюватися, щоб надавати людям реабілітаційні послуги, закривати цю потребу. Цей зал один з двох запланованих, які ми плануємо відкрити в лікарні. Тобто він вже запустився, обладнаний сучасною апаратурою, сучасними засобами для розробки верхніх, нижніх кінцівок, для маломобільних груп. Тут є все необхідне, аби забезпечити якісну реабілітацію як військових, так і пацієнтів, які проходять лікування у закладі. Зокрема, робота реабілітаційного залу орієнтована на військовослужбовців, які зазнали травм опорно-рухового апарату. Ми займаємося із різним віковим населенням, як від діток старше 3 років, так і зрослими. Плюс із воєнними, і з цивільними нашим населенням. Після різних травм, переломів, інсультів, ми займаємося по 2 спеціалізаціям – ортопедія, травматологія і неврологічний стан. Після поранень нижніх кінцівок дуже багато і верхніх кінцівок. Не можуть руки піднімати, не можуть ходити. Там травми такі досить складні. За словами лікарів, поява такої кімнати суттєво вплине на процес відновлення поранених та пришвидшить реабілітацію. У залежності від важкості перелома може тривати і до 1,5 року, може бути місяць, може бути і рік, в залежності яка травма, який був перелом. Відкритий, закритий, які наслідки перелому. То же саме, навантаження, хто зробляти, у кого перелом. Для реабілітації мають спеціальні прилади для розробки верхніх та нижніх кінцівок після травм та новітній вертикалізатор. Це сучасна рейкова система, вертикалізатор для допомоги роботи із інвалідами, із переломами нижніх кінцівок після інсультних станів, щоб відновити втрачені функції. Пацієнт, якщо на колясці, він піднімається, фіксується на вертикалізаторі і з допомогою нашого фіксатора починає свою роботу постепенно на брус. Постепенно починає собі відновлювати як втрачену ходу. Попит на реабілітаційні послуги зростає, тому керівництво лікарні активно працює над тим, аби надавати допомогу більшій кількості людей. На жаль, великій частині людей, які потребують реабілітації, ми навіть не можемо надати допомогу, бо не можемо поглинути таку кількість пацієнтів. По деяких напрямках у нас вже госпіталізація розписана на місяць вперед. Тому в найближчий час будемо старатися збільшити кількість ліжок, добирати персонал, відкривати ще один зал, бо ми могли надавати допомогу якомога більшій кількості мешканців. Аби військовослужбовці могли потрапити на реабілітацію до Свалявської міської лікарні, їм необхідно надати ряд документів. Щоб потрапити на реабілітацію в наш заклад, фактично це треба мати направлення сімейного лікаря або переводом з іншого відділення нашої лікарні. Трохи інші умови потрапляння – це військовослужбовців наших на реабілітацію. Тут обов'язковим моментом є направлення або військової частини, або військових шпиталів, або військових центрів. Але теж прошу попередньо перед направленням уточнювати ці моменти, бо, ще раз повторюся, дуже велика кількість, не все можемо справитись. Палатне відділення лікарні відремонтовано та вміщує 20 осіб. Надалі кількість пацієнтів, яких зможуть прийняти, збільшуватимуть. У лікарні працює мультидисциплінарна команда фахівців. Залежно від потреб кожного пораненого, з ними працюють за індивідуальною програмою.